Відремонтують вперше за 60 років. У Софіївці Криворізького району оновлюють стадіон місцевої ДЮСШ. Наразі підрядники працюють над біговими доріжками та футбольним полем. Нині вже уклали штучну траву. Це дозволить підвищити спортивний рівень юнаків та дівчат. Розвиток фізичної культури і спорту – це завдання не основне не лише для освітян, а й для всієї громади. Адже наша Софіївська громада – це дуже спортивна громада. У нас є спортивна дитячо-юнацька школа, в ній понад 150 вихованців розвивають свої фізичні здібності, в ній працюють висококваліфіковані, досвідчені тренери викладачів. Футбольне поле за проектом буде розміром 105 на 68 метрів. Робочі наносять розмітку. На черзі встановлення воріт. Пізніше на стадіоні облаштують криті трибуни на 360 місць. Крім цього, прокладуть тротуарні доріжки та зроблять парковку для авто. Спорт – це здоров'я, сила, гарний настрій. Це те, що об'єднує дітей та дорослих. Так, на Дніпропетровщині ми проводимо зміни в спортивній інфраструктурі, щоб діти і дорослі мали можливість займатися спортом на великих стадіонах, спортивних майданчиках та інших локаціях, де завжди буде весело та цікаво. У Софіївській дитячо-юнацькій спортивній школі навчається більше 150 вихованців. Вони відвідують різні секції, серед них – футбол, кікбоксинг, важка атлетика та черлідінг.